бандерлоги в Курской области, и судя по тому, какая погода, что-то не факт, что их уже оттуда до зимы-то выдавят. Ведь не выдавит, Алексей Александрович, скорее всего. Нет, конечно. Нет, конечно, сказали ви з усмішкою. Не повірите, але ось це мова йде про Курську область. Ось це так несподіванка. І мені тут стало цікаво, що ж там відбувається у них зараз на болотах, якщо вже навіть рупори Путіна не бояться так висловлюватися в прямому ефірі. Та ще й з усмішкою. Тож давайте поговоримо. Вітаю, з вами я, Інна Набок. І у сьогоднішньому огляді пропаганди я вкотре покажу і розкажу, чому зараз рве дах пропагандистам. Ну і чому вони знову волають? Вірніше, чому вони постійно брешуть? І замість того, щоб от говорити про свої проблеми, які там і на фронті у них є, ну і, звісно, на самій Росії, вони обговорюють наші. Ба більше, вони роблять це дуже цинічно. Знову ж таки, щоб впливати на наші з вами настрої. Ну і повірте, дуже подобається зараз пропагандистам, коли ми з вами сваримося, а ще сперечаємося тут, у тилу, і, звісно, втрачаємо мотивацію. І ось тоді на арені з'являються путінські блазні з наступними заявами. І то, що вони почали робити ще весною 2014 року, за счет чего они обеспечили себе власть на такое долгое время, несмотря на то, что люди давно уже их не хотят. За счет повседневного насилия, помноженное на информационные технологии. То есть, это чистая технология Третьего рейха, то есть, насилие должно происходить каждый день, не обязательно убийство, но насилие по отношению к личности, и об этом должны все знать. Все должны понимать, что завтра могут прийти к ним. Просто Третьему рейху было сложнее, у них интернета не было. И они должны были это делать в каждом буквально населенном пункте на территории Третьего рейха, а на Украине нет. Можно каждый день брать другой город, кого-то засовывать в мусорный ящик, кого-то обливать зеленкой, кого-то убивать, кому-то поджигать дом, кого-то избивать палками, снимать это все на видео и распространять по всей стране, чтобы в каждый дом это видео пришло. Это была осознанная технология задавить не то что протест, а задавить желание думать даже о завтрашнем дне. То есть вот пригнуть людей к земле, уткнуть их туда лицом, и чтобы они даже голову не поднимали. Стоп-стоп! Та це ж насправді вони-то не про нас з вами і не про Україну зараз говорять. Це просто крик душі про те, що в них-то відбувається на болотах. Так, завуальовано. Але при всьому цьому вони приплітають сюди нас, українців. І чомусь от дуже часто в своїх студіях вони говорять про якісь там бунти у нас в Україні. Слухайте, це уявіть, як сильно вони хочуть, щоб ми зараз підігравали їм. Ну і зрештою, як сильно їм на руку розкол українського суспільства. І такими заявами вони і намагаються це зробити – поділити нас на два ворожі табори всередині нашої країни. Режим сам, конечно, в отношении своего, пока еще подконтрольного ему населения, вышел за все возможные рамки. Ну, просто уже дальше как бы совсем некуда. Ну, еще, кроме того, это еще и режим. Даже формально он нелегитимен. Ну, то есть, даже с точки зрения буквы закона и национального, и международного, ну, какого угодно. То есть, при всем при этом. Вот, и когда люди спрашивают, когда, наконец, там жители начнут бунтовать, ну, вот я рассказываю только что, почему они, у них даже не формулируется это в голове. Тому що 10 років – це много. Та я нагадую, найбільший наш з вами українці – ворог – Російська Федерація. От з нею ми і маємо продовжувати невпинно боротися, попри все. Ну а ворог нашої з вами віри в перемогу – кремлівська пропаганда. Грузію хочуть втягнути в війну з Росією. Грузию хотят втянуть в войну с Россией. Все эти разговоры про европейские ценности, про интеграцию, так сказать, про всякие гранты, это все ерунда. Это все тупое прикрытие. Грузию хотят втянуть в прямую войну с Россией, потому что им нужен второй фронт. Потому что им нужен второй фронт, а лучше еще где-нибудь третий, так сказать, да, на границах России, для того, чтобы оттянуть силы, создать больше проблем. Для Грузии это катастрофа. Поэтому ЛГБТ-пропаганда, это, несомненно, важно, так сказать, да, всякие демократические штучки, несомненно, важно, но здесь на кону-то стоит выживание. На кону стоит для Грузии выживание, поэтому все эти игры, так сказать, да, в какие-нибудь очередные Майданы и прочее-прочее, должны у любого грузина, простой вопрос, так сказать, да, он должен прийти. А после этого жизнь-то будет, если Грузию втянут в войну, это катастрофа. И для Молдавии то же самое. Вот у них там второй тур, так сказать, да, голосование и так далее, и так далее. Ведь Молдавию-то туда же тянут. Конечно.
Ведь разговор-то о чем идет? Втянуть Молдавию в военную операцию против России. Ну а ось в телевізійних студіях звучать і нікчемні заяви про Грузію. Вірніше, головна бубригітка Федерації, пропагандистка Симоньян, дуже радіє тому, що росіянам, на жаль, вдалося втрутитися у вибори в Грузії. Грузини сказали своє слово, і грузини побіділи. Грузини, видимо, вспомнили свою історію. Не таку давню, коли такий-то цар, такий-то год вручав Росії свій народ, і Божья благодать сошла на Грузію з тих пор. Вона цвіла в тіні своїх садов, за грані дружеских штыков, не опасаясь врагов. Но там ведь тоже была история, когда царь, как его звали, Георгий XII, по-моему, окончательно передал Грузию России, потом он уже умер, а вдова его, Мариам, не хотела с этим мириться, и в итоге была у них такая свара, заколола нашего Лазарева, командующего войсками дружии, заколола. Вот так себя ведет девушка Зурабишвили. Прям очень она ее напоминает. Но хочется напомнить девушке Зурабишвили, что мы с этой Мариам, несмотря на то, что вся Грузия опасалась страшных бесчинств, они привыкшие между турками и персами, привыкшие к тому, что с ним вытворяли и турки, и персы, ожидали, что русские вытворят то же самое, они еще не знали, что русские вежливые люди. А мы всего-навсего отправили ее в монастырь, чтобы она училась уму-разуму. Мне кажется, это вполне себе хорошая судьба для такой женщины. Ну, тепер все зрозуміло. Як і те, що путіністи буквально пищать від задоволення, бо кривава рука їхнього царя таки змогла дотягнутися до громадян Грузії. Шкода тільки, що вони, тобто громадяни Грузії, ще не всі усвідомлюють наслідки. До слова, у штабі грузинської опозиції все, що відбувалося на цих виборах, називають не інакше, як спецоперацією Кремля. До них доєднується і президентка. Так от, Саломе Зурабишвілі певна, результати голосування сфальсифікували. І вона навіть закликає відстоювати своє право на справедливі вибори. Та знову ж таки, рупори Путіна аж святкують вже свою перемогу. І тут, в Грузії. Із всього цього, із Брікса, і із Грузії можна зробити тільки один вивод тут нашим вот этим бывшим партнерам. Этот мир больше вас не слушается. Не слушаются. Как они говорят в Америке, get used to it, привыкайте. Дальше будет только хуже. А другого мира у Господа и ни у кого другого для вас нет. Поэтому варианта, собственно говоря, три. Или разрушить весь этот мир, который вас не слушается, по-моему, вы всерьез рассматриваете этот вариант. Или переселиться целиком на Марс, если успеете. Маск над этим работает. Но и Маск, как недавно выяснилось, тоже очень может быть, что наш. Так что тоже вариант не подходит. И вариант последний. Привыкайте. Та це ще не все. Пропагандисти знову несуть ахінею про ЄС. А от я дивлюся, знаєте, на все це, на цих наче недорозвинених, і думаю, вони от реально такі, чи просто гроші аж настільки не пахнуть, що вони готові такими бути, відпрацьовуючи криваві рублі? Цифрові платформи – це добре, презентації красиві – це добре, сырьё – це добре, але якщо у вас немає свого производства, може наступити момент, коли вас візьмуть за одне місце, і вам нічого буде сказати, і біжати буде вже нікуди. На Западе все, а своего нету. По поводу Евросоюза, вот там привлекательный, непривлекательный. Откровенно говоря, кроме Грузии, Украины и Молдавии, вообще-то никто в Евросоюз больше не хочет. Ну, есть еще, так сказать, на Балканах, там пару, так сказать, заблуждающихся. А в общем-то, привлекательность евроидеи закончилась. Але краще б вони дивилися, що в них під носом відбувається, а не сунули його туди, куди не потрібно. Бо ось, наприклад, на Курщині в армії Путіна не все за планом. Вірніше, їхні плани відкоригували Збройні сили України. І як вам ось такі откровення в ефірі пропагандистів? Бандерлоги в Курській області, судя по тому, яка погода, що-то не факт, що їх уже оттуда до зими-то видавить. Ведь не выдавит, Алексей Александрович, скорее всего. Нет, конечно. Нет, конечно, сказали вы с усмешкой. От бачите, вони самі сміються з того, що їхня армія виявилася неспроможною захистити власні кордони та землі. І ось вам істинне обличчя пропаганди. В московських тепленьких студіях їм байдуже, що відбувається на фронті. Навіть якщо цей фронт вже переноситься на територію самої Федерації.
Тому вашій увазі от те саме дно, з якого знову постукали. Чоловік Бридкої Скабєєвої, такий же цинічний і хронічний брехун, розповів мешканцям Курської області, як самі ж росіяни знищують їхні населені пункти. Щоправда, він це зробив, сказавши, що це робота по позиціям Збройних сил України. Але знову збрехав. ФАБ-3000 уничтожает расположение ВСУ в селе Дарьино в Курской области. Позиции ВСУ в этом населенном пункте за несколько дней получили рекордное число посылок с неба от российских ВКС. Просто путіністи завжди видають бажане за дійсне. От і все. Не забувайте про це. І обов'язково дивіться проєкт «Дна постукали», в якому я показую, чому жителі Федерації приречені і намагаюся руйнувати усі ці бридкі та брехливі фейки російської пропаганди. І головне – обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Невпинно. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі.